де практикують дизайнерський підхід до виготовлення уніформи, чий фолктронний образ на сцені повністю нівелюється у повсякденні, і чия рука проглядається за концертним луком драйвової скрипальки. Відповіді пошукаємо у модній країні. Для ресторанного луку кухарський ковпак не завада. З цією шляпою все чудово. Її розробили у Хмельницькому, високо оцінили у Львові. І наша колекція була відправлена в місто Дубаї. Це швейцар, адміністратор і покоївка, а це керівник, яка керувала процесом розробки отакої колекції. Розкажіть, будь ласка, більше, деталізуйте, як вона давалася? Колекція була прив'язана до такої квітки, символ, як мальви. І діти працювали дуже зацікавлено, нам допомагала наша дизайнер з нашого міста Наталя Дудка. Чи вже бачили десь вашу колекцію і чи оцінили? Ну, наша колекція була представлена на конкурсі «Легкий прорив легкої промисловості». Він проходив у Львові навесні. Ми зайняли друге місце і наша колекція була відправлена в місто Дубаї. Арабам колекція припала до душі. В Об'єднаних Арабських Еміратах навіть знайшли замовників. Серед наших експертів не шейхи, чи імпонує їм такий стиль уніформи, поцікавимось уже за кілька хвилин. А доти разом з ними подивимось ще одну студентську роботу. Компроміс «Індіго» – колекція для ресторанного бізнесу. Її, як і попередньо, розробили і виготовили у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Синє з білим – це завжди асоціація йде з морем, з віддихом, з пляжем, з відпуском. І хотілося, щоб люди віддихали, знаходясь в приміщенні, де офіціанти, бармени знаходяться в такій формі, одягнені в таку форму. Як ви почуваєтеся в цьому одязі? Комфортно вам? Так, дуже комфортно. А тобі як? З цією шляпою все чудово. Дуже зручно і дуже гарно. Не знаю, як вам, шановні експерти, а мені приємно, коли й просто чай подають у такій уніформі. Специальной одеждой для разных видов профессий ею занимаются не так часто. И поэтому вот то, что делает этот центр, очень хорошо с точки зрения фирменного стиля различных предприятий. Мне нравится, что здесь вот очень так умело и очень тактично, что ли, решена композиция одежды. Одежда для ресторанного комплекса, то, в принципе, там немножко есть нарушение количества основного и вспомогательного, то, что есть в одежде. Но все равно для центра, для детского центра, который готовит швей, это очень неплохой уровень композиции и уровень технологии, на что я еще обратила внимание. Молодцы. Гарно пошито, гарно скроєно, все гарно лежить. Деталі, оздоблення, доповнення. Це на рівні, як для дітей, це вище того, що я очікував. Мені дуже сподобалось побачити такі дизайнерські рішення в колекціях. Наскільки це зручно, наприклад, для працівників харчової
промисловості, то ну, це вирішувати вже буде працівникам. Але вигляд має чудовий, дуже цікаве рішення. Цей от фартух зелений на дівчинці-покоївці, просто така знахідка дуже гарна. І мені дуже сподобалося вирішення уніформи для офіціантки, не спідниця, а шорти. Потрібно поєднати функціональне і естетичне. Так, так. Часто ми бачимо тільки функціонал, да, а тут якраз таки дуже гарно поєднано і перший друг. Да, я как-то, может быть, сомневаюсь, что все воспримут, потому что, ну, кажется, что еду должен подавать человек, который, может быть, не такой короткой, не в такой короткой одежде. Можливо, вот, но это дело вкуса, конечно, и может быть, дальше и люди будут воспитываться на этом, что ничего страшного, особенно вот в местах, где очень жарко, там, где в городах, где морских городах, скажем. И вероятнее всего, что как бы люди тоже будут привыкать. Но на сегодняшний день наверняка кто-то воспримет и не очень положительно. Але слава Богу, що вони на це зважилися. Ну да, да. Цікаво, що скажуть експерти про ці колекції. Вони також родом із Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. А ще там створили такий собі центр у центрі. Унікальне, по суті, місце, де можна і гердан сплести, і сукню трансформер зробити. А головне – навчитись швейним азам або вдосконалити свій рівень у цій справі. Та про це вже у наступних випусках. Стиль онуки. Хто його творець? Людина з ентузіазмом, яка, мені здається, також причетна до обличчя модної сучасної України. Зірковий тандем. Мистецтво підсвічувати одна одна. Бог подарував мені Таню Гарматюк в моєму житті. Онука підкорила Євробачення 2017 і увірвалась в європейські чати. Вокалістка електрофолк-гурту Ната Жищенко. Сильно і стильно представляє Україну у світі. Розмова. Скажіть, а як ви формуєте свій буденний гардероб? Хто вам допомагає, за яким принципом? Раніше я дійсно заморочувалася цими питаннями. Зараз я була настільки втомлена, що мені просто легше одягти щось спортивне, зручне, поїхати до студії. На жаль, поки що я розслабилася в цьому плані. Але допомагає онуці Леся Патока. Це не дизайнер, скоріше це художниця по костюмах, яка робить і декорації для театрів, і для кліпів наших, і взагалі така дуже людина з ентузіазмом, яка, мені здається, також причетна до обличчя модної сучасної України дуже сильно. Для подолян вона точно не менш відома за онуку. Здається, вона ніколи не втомлюється гастролювати, грати на скрипці, а ще добирати гардероб. Із стильною і нестримною Маєю Онищук поспілкуємось далі. Найдрайвовіша скрипалька країни Майя Онищук представляла Дні України у Золотій Королівській залі Сенату у Парижі. Майя, от погортала в Інстаграм стрічку, знаєш, і тільки за оцих два останніх місяці нарахувала десь 20 предметів нових одягів в тебе, здебільшого концертного. Скажи, будь ласка, як часто ти дозволяєш собі оновлювати концертний гардероб? Я би його оновлювала кожного дня. От я би кожен день була би в чомусь такому новому, різноплановому. Я взагалі така не дуже постійна в цьому плані. От в мене і стилі під час життя змінювались. Бог подарував мені Таню Гарматюк в моєму житті, яка мене одягає так, бо я би хотіла. Вона шиміє мене так добре сказати, добре, зараз таке пошую, тільки зовсім інше. Тому що тобі воно не йде. Я, знаєш, люблю сказати, мені такий бам.
бант. Я, знаєш, завжди комплексувала, що я малесенького зросту, мене не видно. І мене треба вдягнути дуже яскраво, щоб мене було видно. От, і я сказала, Таня, мені треба, щоб відблистіло, щоб мене от туди прям шлейф такий, і отак от. Вона каже, дуже добре, але ми зробимо по-іншому. І от вона мене постійно так заспокоює. Змія, представляєте, і правильне русло. Змія, і от я їй дуже за це вдячна. Іноді буває, каже, Таня, в мене така зустріч ділова, дуже на високому рівні, як я буду виглядати. Вона каже, ти будеш круто виглядати, тому що я вже знаю, в чому ти поїдеш. Все. І вона може мені отак, знаєш, як фія, і так і наряди, там блуза, брючки, якийсь жилет красивий, все вже готове. От вона мені такі персиковий в мене є, з такими рукавами, з квітами. От я приїхала. Така була дуже еліта, і всі наші артисти. Я приїхала, я в ньому просто приїхала, і мені кажуть, ви вже готові виступати? Я кажу, та ні, це тільки просто костюм. У мене ще є концертний. Каже, як? Та ви вже виглядаєте. Це при тому, що мені сказали леді, які можуть собі дозволити будь-який бренд Європи. Тобто там не стоїть питання у грошах. Вони кажуть, слухайте, а хто? Я кажу, це наш український дизайнер Таня Гарматюк. Ну, дивіться, верхній одяг це пальто. Цей рукав, я його надзвичайно люблю. Стиль оверсайз, оце Таня Гарматюк, мені просто подобається, от як воно написано, як воно пришите. От я вже його, дай Бог, хорошо заносила, але знаєш, що мені подобається? Те, що якби я в ньому не спала в машині, воно не мнеться. От такий красивий комбінезон. Шерсть. Він тепленький. Він дуже тепленький. Він легенький і тепленький. Оце галузочка. Вона така стильна. У мене ще була одна, але в мене ще є дівчинка, яка так само вдягає такі галузки, і в неї поламала. От, тому що вона скла. От зараз це самий, от, скажімо, крайній новий такий тренд Танін. У мене, от я його одягаю з такими шкіряними, не чорними, а такими сірими шкіряними брючками. От, і дуже стильно. І от осінь, всі в такій хандрі, а я в персиковому. Розумієш, а я зовсім, а ще воно ще й блистить, розумієш, кажу, Таня, воно ще й блистить, все. А я заходжу в філармонію, і все-таки солістська філармонія, і люди мистецтва мусять виглядати надзвичайно вишикано, ефектно. Тому що от заходять гості в філармонію і одразу дивляться, хто працює, хто одягнений. І отак от ходить, така ведуча скрипачка України. Ну як це? А тут раз, шкіряні, стильна, красива, персик, осінь, супер, що осінь, дивіться, яка я гарна. Я вважаю, що має бути одна-дві речі, але вони красиві, яскраві. І ти королева. 54 штучки, так собі, ну на що воно? От, а ти постійно королева. Мені дуже подобається оцей це із зимових таких варіантів. Чорна красива сукня з таким такою красивою спиною, яка дуже гарно блистить. От, бачите, красиво. Ти вже красивенька, тут ти так само красива. А потім такий жилет, який і на цю сторону одягається, це натуральна шерсть італійська, молочна і шантільє. Шантільє, і от мені, ну мені надзвичайно подобається, ну, розумієш? І окремо да, воно, комбінувати з жилетом. Так, і він може бути, розумієш, і наверх, а це може бути підкладка, така шантільє, так іноді так виглядати, розумієш? От, або от, взагалі може бути зверху ось таке жилет, от, і все, і ти вже король, тобі не холодно. А це знаєш, як жінкам. От. Ну, його треба, я її тільки розділяєш. От це в тебе на щодень речі, це на якісь вечірки, а це на концерт. Бо мені здається, що це можна використовувати і як на концерт. Ну, як ведуча. Як от суперконцертний, мені маловато. Супер, от суперконцертний, от для мене, для моєї харизми, я не знаю, для мого темпераменту це маловато, це дуже стримує мене. А от це, напевно, якраз. Так, ці сукні мені Сергій дозволив вийти один раз, коли була зйомка «Чотири весілля».
воно досить відверте. Ну так, в міру, там, ну, такого, щоб щось там прям видно, там не видно. Але ти собі можеш здогадатись. От, і... Прозорий натяк. Але слухай, такий був фурор, коли я зайшла в ці сукні, був такий фурор, що Сергій каже, ти знаєш, ну давай ми його придбаємо. Ну от хай буде. От бувають такі концерти, коли потрібно вийти, і от щоб це було дійсно запам'ятовувалось не тільки виступ, а ще от якісь, ну, може, такі от елементи. Ну, я думаю, що одна сукня в гардеробі може бути така. Я не на кожен концерт її можу вдягнути, тут навіть і по духу, я не на кожен. От для великої сцени так. Я вважаю, що артисти мають відчувати оцю грань, оцей смак, коли... Не можна гостей заганяти в такий кут своїми нарядами. Але от на сольному концерті ти могла собі дозволити розкішні наряди, да. Ти змінювала так. Разів зо три, так? Так. Перший наряд був, це був подарунок від бренду Palardi. Воно ніби мене чекало, тому що ти на весілля його не одягнеш, на вечірку. Якось, ну, не одягнеш. Там ще й шлейф дуже довгий. Тут є такі нюансики. Можна його і скоротити. Да. Можна і подовжити. Якщо величезна сцена, то я довго йду, всі дивляться, думаю, що за мною там таке біжить. А мені цікаво слухати. От, тому от перша сукня була ось ця. Потім вже в мене була такий блок, дуже енергійний, український блок. Коли мама ще була жива, вона каже, Майя, я хочу тобі вишити, ну, на пам'ять щось таке, що від мами лишиться. От. І вона мені вишивала таку блузу. Ми принесли Тані Гарматюк, ну, звичайно, до кого, як і не до Тані. От, і Таня каже, слухайте, не будемо шити блузу, давай тобі концертний жилет, цікавий, класний. Я прийшла додому, мама каже, боже, як красиво, навіть, ну, не думала, що буде так ефектно. Ми от поки тебе чекали, помітила тут в журналі, ми говорили про вишиваночки, помітила в журналі теж. Твоє фото і так. Це так само Таня Гарматюк. Мене побачили на концерті у Києві. І до мене підійшла власниця цього журналу і сказала, що в нас є така рубрика «Жінки України». От тут зі мною різні. От Камалія, співачка, Ярослава Руденко, вона солістка філармонії у Києві. До речі, не для мене був вшитий, він був вшитий для дівчинки, яка їхала презентувати Україну на місце за кордон, і вона перше місце взяла. З цим костюмом, він такий коротесенький, красивий, він дуже такий шкодний, такий, знаєш, характер нашої українки. Я пам'ятаю, я в ньому вийшла на сцену, і всі такі, ой, супер, боже, який смішний, він дуже коротесенький. Чоловіки взагалі дуже всі зраділи, каже, дуже-дуже гарний. Нарешті побачили ноги, так. Здавалося б, спілкуємось тільки із Маєю, але раз по раз у неї за плечима з'являється Тетяна. Так і в житті. Вони наче підсвічують одна одну. Цікаво, що думають про результат цього тандему наші експерти. Вони традиційно спостерігають за усім у Union Jack. Знаю Маю
знают Таню Гарматюк. И я думаю, что вот здесь они нашли друг друга. И хоть Майя говорит, что осаживает ее немножко, ну так и должно быть, наверное, в отношениях между потребителем и между дизайнером, что дизайнер все-таки больше видит и пропорции, и соотношения, то есть материалы, какие могут сочетаться друг с другом. И тут, конечно, вот этот тандем их очень хороший. И вообще, я думаю, что будущее многих людей будет зависеть от того, кого они найдут себе в стилисты. И будет очень развиваться такое направление, как и такие специалисты, как стилисты, потому что они будут конкретно, под конкретный образ подбирать одежду и строить этот образ. И вот очень многие дизайнеры сейчас вот работают в этом направлении. Я знаю многих стилистов, таких и в Риге, и в Москве, и в Санкт-Петербурге, которые работают, ну, пока только с богатыми людьми, но они вместе создают образ, и люди очень довольны такой работой. Вот здесь как раз такое приятное сочетание потребителя и дизайнера. Є два різних поняття. Є стиль, а є імідж. Імідж – це те, що дизайнер формує, будує ту картинку, як би хотів себе бачити музикант або людина, яка працює в шоу-бізнесі. Тому що сценічний одяг досить складний, тут досконало потрібно вивчити саму людину, душу. А стиль – це те, що як себе сама людина відчуває, як вона бачить, вона через одяг, через музику свою доносить до глядача, до людей саме своє «я». Мені якось в автобусі зустрілися такий випадок, коли старий чоловік, якому було незрозуміло одяг молодого хлопця, панка, він каже: «Сину, що це на тобі таке висить? Що це? Як це? Поясни мені, бо я щось взагалі не розумію, що з цим світом робиться». А хлопець каже: «Ну, мені важко пояснити, тому що це не просто там зачіска, це не просто якісь аксесуари. Я так живу, я так думаю». От, і в цьому достойному, цій достойній відповіді, якраз таки, думаю, глядачу буде зрозуміло багато нюансів у тому, що робить Таня. Ці дві жінки поєдналися і видають такий шикарний продукт, який має попит. Майя – це наша хмельницька перлина і вже заслужена артистка України, з чим ми її вітаємо. І Тетянині роботи, як на мене, дуже вдалі, тому що вони мають не тільки направлення от сценічне, їх можна, в неї є комплекти, які можна використати не тільки на концертному майданчику, але також на якихось світських раутах, можливо, на якихось коктейльних вечірках. Тому для Майї це дуже вдалий автор. Чим я їх вітаю. Думка експертів завжди цінна, але ми ще з Майєю не договорили. Так, Майя, от всі ми розуміємо, що може жінка вдягнутися дуже дорого, але це не означає, що вона буде насправді стильно виглядати. От в тебе це відчуття стилю є. І в буденному житті, і на сцені ми всі це бачимо. От це відчуття стилю, воно в тебе вроджене чи набуте? От ти як вважаєш? Мені здається, що взагалі от такий смак, відчуття, він все-таки закладається генетично. А от як людина далі буде сама себе розвивати, я дуже люблю романтичний стиль, красивий стиль, такий, коли ти виходиш, не дивись, як будь-яке халюся. Абстракцію дуже люблю, асиметрію дуже люблю. От коли це все таке якесь воно нестандартне, і всі дивляться, от явно видно, що воно нестандартне. Я дуже люблю ексклюзивні якісь речі. Мені здається, що більше, звичайно, набутого. Хоча, якщо в тебе немає оцеї культури одягу, культури спілкування от самого початку, да, от, від природи, вміти себе виховати, культурити буде, певно, що складніше. От, це моя суб'єктивна думка, звичайно. Маєчка, дуже дякую, що додала в нашу модну країну таку нотку і стилю, і позитиву, і енергії, не як завжди. Дякую за запрошення.
Давайте до нових зустрічей, тому що в нас є величезний секрет Станю Герметюк, і я би хотіла хмельничанам його презентувати. Презентуємо неодмінно, але поки потримаємо інтригу. Але не втримаюсь від вітань. 9 листопада Майя Онищук перейшла у новий для себе статус заслуженої артистки України. Президент підписав відповідний указ, а ми шлемо щирі вітання від модної країни.